У місті Одесі функціонують два будинки дитини. Це будинок дитини номер 1 і будинок дитини номер 3, який називається «Сонечко». З початком агресії Росії завдання Одеської міської ради, виконавчих органів, керівництва було спрямовано на те, щоб наші діточки були в безпеці. І з перших днів війни ми почали працювати з нашими партнерами, Міністерством соцполітики, Національної соціально-сервісної служби саме в питанні, щоб зробити оці умови безпеки. Тому що було дуже складно, ми не розуміли, що буде далі. І тут нам, як завжди, наші міжнародні партнери протягнули оцю руку допомоги. В першу чергу відізвалось Міністерство соціального захисту та праці Литовської Республіки. І на сьогоднішній день з будинку дитини номер 1 там знаходиться 47 діточок. В двох містах – місто Вільнюс і місто Каунас. Умови, в яких знаходяться наші діточки, вони дуже гарні. Наші працівники будинків дитини супроводжують діточок. Ми вже відладили таку схему ротації, тобто працівники будинків дитини їдуть на якийсь термін, потім змінюються, якби по черговим змінам. Потім дуже гостинно відкрили нам свої двері такий благодійний фонд «Місто добра», керівниця цього фонду Марта Лєвченко. І сьогодні в цьому місті добра знаходяться 39 діточок. Це саме на сьогоднішній час. Ми дуже вдячні і благодійному фонду, особисто Марті Лєвченко, вдячні керівництву Чернівецької міської ради, Чернівецької обласної державної військової адміністрації за те сприяння, яке надають щоденно, тому що наші, крім того, що наші діточки в безпеці, вони ще отримують необхідну соціальну підтримку, необхідну медичну допомогу. І ще одна група у нас знаходиться в Республіці Туреччина. Це такий був складний проєкт. Дуже довго, на жаль, ми його технічно відпрацьовували, тому що було дуже складно організувати переміщення наших діточок. І сьогодні там знаходиться 30 дітей. Хочу зауважити, що якраз цей проєкт – це проєкт підтримки ініціативи першої леді нашої держави і першої леді Турецької Республіки. І офіс першої леді як нашої держави, так і Турецької Республіки, і наше посольство в Республіці Туреччини дуже підтримують наших діточок, надається і юридична в разі необхідності допомога, а самі представники Туреччини, вони часто приходять до закладу, де діточки, і надають їм будь-яку допомогу, провідують наших діточок, і діти знаходяться, крім того, що вони в безпеці, звичайно, вони знаходяться в таких умовах, де їм надається, крім і медичної допомоги, реабілітаційна. Якраз в Республіці Туреччини одному нашому хлопчику із будинку дитини номер 3 надається не просто медична допомога, а надається хірургічна допомога. Декілька операцій вже цей хлопчик переніс, і маємо надію, що його здоров'я, його фізичний стан значно покращиться. Тому від імені Одеської міської ради, мера міста Геннадія Труханова, хочеться сказати найщиріші слова вдячності нашим партнерам і тим, які знаходяться в межах нашої держави, і тим, які знаходяться поза межами держави. І просто дуже-дуже чекаємо, і це у нас таке бажання, щоб нашій державі була безпека і всі наші діточки повернулися додому.